Минулими вихідними у Чернівецькій області спостерігалось різке погіршення погодних умов, а саме шквалисті пориви вітру та сильний дощ, через що було повалено дерева, пошкоджено покрівлі будинків, затоплено криниці та відключено в деяких районах електропостачання. Найбільше через негоду постраждав Глибоцький район та частина Чернівців. Викорчувані та повалені дерева, пошкоджені дахи будинків і немалі фінансові збитки. Саме з такою картиною стикнулися жителі Глибоцького району після негоди, яка трапилась цими вихідними. Найбільше внаслідок стихії постраждало село Кам'янка Глибоцького району. Там повністю зруйновано покриття 11 будинків. Дахи ще 142 будівель були пошкоджені. Не обійшлось без збитків і у самому районному центрі. Так, внаслідок влучання кульової блискавки було пошкоджено дах місцевого професійного ліцею. Закладу. Внаслідок пошкодження підлягає заміні приблизно 150 квадратних метрів даху і всі дерев'яні конструкції цієї частини даху. Окрім того, були пошкоджені приміщення внаслідок затікання води як в самому гуртожитку, так і в навчальному корпусі. Наша комісія вчора обстежила ці будівлі, і сума збитку приблизно складає декілька десятків тисяч гривень. Про конкретну суму ми зараз говорити не можемо, тільки після оцінки відповідної комісії. Все, що протягом доби двох ми відновимо нормальну роботу навчального закладу. Окрім цього, в райцентрі є випадки повалення дерев, пошкодження покрівель даху приміщень місцевої санепідемслужби та будинку творчості й дозвілля. Покрівля, і як ви бачите, вся вода затікла нам у наш охайний колись методичний кабінет, і от наслідки цієї стихії ми бачимо зараз з вами. Наразі у Глибоцькій селищній раді розпочали підрахунки збитків. Силами комунальних служб та рятувальників ведуть відновлювальні роботи. Сьогодні ми можемо говорити, що більше 15-20 тисяч вже є підрахованих збитків. Наразі збитки обраховуються, ми збираємо, комісія працює, збираємо всі заяви від мешканців з території нашої об'єднаної територіальної громади. Цікаво є, що основна частина надійшла вчора, а основна частина надходить сьогодні. І мешканці звертаються з заявами, і комісія виїжджає на місцях, актує всі ці негаразди, які нанесені надзвичайною цією подією. Менше сьогодні є більше вже 18 заяв мешканців і маємо близько 10 заяв комунальних закладів, де сталися такі негаразди. Ліквідовують наслідки негоди і в Чернівцях. В Садгірському районі міста зафіксовано 17 повалених дерев та пошкодження покрівлі близько 12 приватних будинків і електромереж. Внаслідок сильного вітру частково була зірвана покрівля даху 31-ї школи. Зараз там ведуть відновлювальні роботи. Сила вітру така була, що навіть щит баскетбольний і то його пригнуло в долину. Приблизно ми підрахували, що 360 квадратних метрів покрівлі зняло. Також протягом вихідних працівники ДСНС області провели роботи по відкачуванню води з криниць, підвальних приміщень та прибирали повалені дерева з проїжджих частин. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».Карпаття накрило бурею, у потужний шторм пронісся кількома районами. Чи найбільше постраждав Надвірнянський. Село Федьків – одне із тих, яким від буревію дісталося найдужче. Поламані та вирвані з корінням дерева та зірвані дахи тут мало не на кожному обійсті. Такої негоди у цьому селі не пам'ятають навіть старожили. Якби ще було десь у 5 хвилин, то цих хатів наших вже було б не стало. Нічого. Все побило на городах, на полі, поломило, потращило, все-все. Це за мої пам'яті, що мені вже скоро 70 років, то я такого ще не бачила. Ну, були гради, були всякі зливи, були, але такого ще не бачила, як вчора проходила. Це вже нам здавалося, що тут такий ураган, що, напевне,
вже кінець світа. По обіді у понеділок тут зривало дахи та викорчовувало дерева, а град, розповідає пані Катерина, падав розміром із добру копійку. Її будинок вцілів, а от грушка, яка свого часу рятувала селян ще від голоду, залишилася лежати корінням до неба. А ще за якихось кілька хвилин без даху над головою залишилася і сусідка баби Катерини. І злива, каже жінка, лила їй просто у хату. На дворі зробилася темніва, все почало трощити, ломити. Все починалося валити. Я виходжу, а грушка моя вже супервернена стоїть. Сусідки дах зняло. Всі води в хаті, все побило, потрощило. Трощила негода не лише приватні будинки. Скаженого вітру не витримала і покрівля тутешньої школи. Частина даху взагалі знята з їдальні, з котельні, взагалі не існує. Дякуємо Богу, що обійшлося без людських жертв. Я якраз була вдома, це за вікном не було нічого видно просто. Це в повітрі гілки, шифер, літало все. Град, це просто було таке, знаєте, як каша. Такого не було. От бачу, сьогодні знову вже збирається і люди з острахом чекають. Другий удар стихії прийшовся уже на ніч. Загалом лихо зачепило 8 районів Прикарпаття і 2 міста. На ранок зовсім без світла негода залишила 90 населених пунктів і 46 частково. І що найгірше, констатують надзвичайники, забрала одне життя. Жінка загинула в Богрочанському районі 59-го року народження від удара деревом. Померла до прибуття швидкої медичної допомоги. По інформації, вона рухалася з цвинтара додому, і її по дорозі застала негода, сильний вітер зламав дерево, дерево впало на жінку і, на жаль, вона померла. У списку районів, яким негода добряче насолила, і Коломийський, Богородчанський, Калузький, Рожнятівський та Рогатинський. Нині спеціальна комісія оглядає понівечені господарства, щоб підрахувати, яких саме збитків завдала негода. Під містом надвірно звернулося потрібно 1000 листів шиферу. Калузький район звернувся 600 листів шиферу. Тобто інформація зараз збирається. Ми отримали підтвердження того, що шифер є в наявності і шифером будуть всі забезпечені. Ми зараз опрацьовуємо, щоб централізовано розподілити, куди яку кількість шифера потрібно направляти. Ще вчора завалені деревами дороги, на ранок вівторка уже розчистили. Утім, синоптики уже прогнозують нові шквали та сильні грози, принаймні найближчої доби. Тож просять людей бути пильними і без потреби не покидати домівок. Наталя Лосовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Слов'янський полігон побутових відходів – це наболіла проблема міста. Розмови про його закриття ведуться вже багато років. Мешканці, що проживають поряд зі сміттєзвалищем, у прямому сенсі задихаються від такого сусідства. Адже періодично сміття починає горіти. Дим стоїть і глаза виїдають. Вечором неможливо вийти. Ні вікно не відкрите, тобто ні форточку, нічого, опять починається цей дим. Весь дим сюди йде і дихати нічим. Нужно, що... Як їх заставити це зробити, щоб не жили, я сам не знаю. До 30 грудня 2017 року, згідно обласної програми поводження з побутовими відходами, Слов'янський полігон необхідно закрити. Тим більше, як зазначають спеціалісти, і полігоном його назвати не можна. До 2010 року в Донецькій області не було ні одного полігону. Тобто і Слов'янський полігон, його не можна віднести до цієї категорії, тому що він будувався, мабуть, в 50-ті роки. Тоді не було ніяких технологій, просто вибирали місце і просто складували відходи. Тобто він його попросту можна назвати просто свалкою або свалочним полігоном. Тобто, тому що немає системи збору фільтрата, тобто весь фільтрат просачується в почву і попадає в поверхнісні води. Потім це все виходить в колодці місцевим жителям. Якщо Слов'янський полігон закриють, то постане питання, куди дівати сміття. Як один з варіантів – це транспортування його на регіональний полігон у Краматорську, який для цього і будувався. Зі Слов'янським полігоном жодної схожості. Тут не відчувається неприємного запаху, а на подвір'ї – троянди. Мы находимся на региональном полигоне ТБО, который был построен в 2010 году, введен в эксплуатацию. Этот полигон строился для северной группы городов, включающих Дружковку, Краматорск, Славянск, Лиман, Святогорск, то есть Николаевку. Полигон построен по всем современным требованиям и соответствует всем строительным нормам и санитарным правилам. Полигон оборудован противофильтрационным экраном, то есть не позволяющим фильтрату проникать в поверхностные воды. Загалом ця система виглядає так. Сміттєвози заїжджають на подвір'я, тут знаходяться ваги для зважування сміття, вага привезених відходів фіксується. За одну тонну місто має сплатити 26 гривень, потім відходи везуть на сайт.
сам полігон. Перед тим, як висипати сюди сміття, уся поверхня була закрита спеціальним матеріалом, так званим екраном. Завдяки цьому шкідливі речовини не потрапляють у ґрунт. Під шаром відходів прокладена дренажна система, по якій рідина, що утворюється у результаті потрапляння дощової води та бродіння, потрапляє у цей ставок – фільтрат-накопичувач. З нього щоденно полігон поливається. Це зволожує звалище і унеможливлює його загорання. Озбучка, которая постоянно находится в дежурстве. Кроме этого, ежедневно идет при высокой температуре, больше 20 градусов, у нас постоянно проливается полигон из пожарного гидранта и из пруда-накопителя берем. Никогда не было у нас нареканий, поскольку, если вы сами сейчас ощущаете, у нас даже воздух нет специфического запаха свалки, гниения. То есть процесс гниения исключен. Під'їжджаючи з полігону, автомобілі проїжджають через так званий дизбар'єр. Це спеціальний дезінфікуючий розчин. Наразі сміття сюди возиться тільки з дружківки – близько 1000 тонн. Місцевий полігон, що знаходиться поряд з регіональним, у 2010 році був рекультивований. Тепер колишній полігон у Дружківці виглядає ось так. На черзі і Краматорський полігон, який знаходиться буквально по сусідству з регіональним. Тож великих витрат на транспортування не понесуть і у Краматорську, на відміну від Слов'янська. То есть затраты будут, если закроется Славянский полигон и не будет построена перегрузочная станция, ничего не будет, то есть придется возить отходы сюда, то затраты дополнительно будут нестись на пробег фактически, на топливо. Но опять же это будет отражаться и на состоянии транспортных средств, потому что моторесурс будет уменьшаться. За розрахунками спеціалістів, зі Слов'янського району у середньому може надходити близько 5 тисяч тонн сміття у місяць. За тарифом це 130 тисяч гривень. Це не рахуючи вартість палива, придбання додаткового транспорту та запчастини для ремонту. А це потягне за собою і підвищення тарифу. Як вихід – будівництво сміттєперевантажувальної станції у Слов'янську. На Тернопільщині активізувалися вужі. Адже, як відомо, ці тварини люблять тепло, тому при нагоді вилазять зі своїх сховищ. Якщо кілька років тому ці види змінь були рідкісними гостями у містах, то тепер їх можна частіше зустріти у себе на подвір'ї. Схожа історія трапилася із мешканкою села Біла Лідією Бас. Я просто вийшла з хліва від козички і дивлюся, що щось чорне лежить. Я думала, що це якийсь метал. Я до нього, а бачу, воно сховалося. Та я вже тоді перелякалася, думаю, біжу до сусідки. Вона прийшла, а там ящики стоять важкі. І каже, давай знімати. Я кажу, то важко нам буде, давай ще мужчину покличемо. Ми ще покликали мужчину, познімали ящика. Знахідкою виявилася змія. Спочатку жінки подумали, що це гадюка, тому вирішили знешкодити тварину. Це зробила сусідка пані Лідії, Христина Юлимська, яку вона покликала на допомогу. Покликала мене, і ходи подивишся, що там є. Ми його достали, дивлюся, змія. Я взяла вила і його проколола. І винесла його на двір, і Антонівна добила по голові палкою. Ми вже були впевнені, що він не встане. Хоч і знешкоджена жінками змія не виявилася гадюкою, все ж знахідка стала відомою. Тому подивитися на неї приходили сусіди, діти, робили знімки на телефон. Відтепер селяни з обережністю будуть ходити по своїх подвір'ях, оскільки не знають, чи вуж був сам, чи все ж встиг залишити потомство. Для людини водяний вуж не становить небезпеки, оскільки немає отрути. Незважаючи на це, часто цей змій знищують, приймаючи їх за гадюк, оскільки вони не мають характерних для звичайного вужа вушок. Попри те, фахівці кажуть, відрізнити звичайного вужа від гадюки зовсім просто. Яскраві, зазвичай жовті плями в задній частині голови, великі щитки на ній і довге струнке тіло добре відрізняють вужа від масивної гадюки, голова якої покрита дрібними лусками і щитками, і ніколи не має подібних плям. Я хотів потиснути руку і нагородити грамотою відважну людину, героя нашого часу, бондаря Сергія Вікторовича, це наш чернігівець, мешканець, спортсмен, наскільки я розумію, так? Який проїздив, їхав на своєму автомобілі в місті і по проспекту Мира 55 побачив пожежу, врятував дівчину і її опікуна. Я хочу нічого.
Пожежа сталася 1 червня, близько опів на 9 вечора. Саме тоді центром Чернігова і проїжджав Сергій на власному авто. Коли побачив велике скупчення людей, зупинився, аби дізнатися, що трапилося. Згодом почув крик дівчинки із задимленого вікна, яка просила допомоги. Я недовго думаю, побачив трубу водосточну. По ней забрался, не помню как, что забрался наверх, попросил его, чтобы он ее как можно больше смог на вытянутые руки вытянуть. Ну, бросил, я его поймал. Потом он вылез через окно тоже, отпустил руки, я его поймал тоже. Спустились, мы передали их соседям. И все, я спросил, там нету больше никого. Они говорят, нет, мы вдвоем были. Ну, после этого скрылся, ну как скрыл, не скрылся, а сел в машину, да и поехал. Тоді, каже Сергій, все сталося досить швидко. Навіть і не зрозумів одразу, як зміг здійнятися вгору. Керувався лише думкою врятувати життя, адже сам має доньку – однолітку із врятованою дівчинкою. Лише наступного дня Сергій почав розуміти, що сталося. Більше всього переживаю, що якщо б мене там не було, ну, помог би хтось або ні. Ну, успіли пожарні там або не успіли. Жалко реально девочку, маленькая, как вспомню, она черная уже вся была, задымленная, там, кашляли, что она, что папа ее. Наразі Сергій Бондарець спілкується з дівчинкою та її опікуном. Міролійка, так звуть врятовану дитину, почувається добре, розповів чоловік. Дядько, який опікується нею, також у нормі, хоча ще й досі знаходиться в обласній лікарні. Сергій героєм себе не вважає. Зізнається, що, мабуть, його виховання та спорт, яким займається постійно, спонукали його до такого відважного вчинку. Справжній райський сад квітне на звичайному подвір'ї родини з Чернігова. Подружня пара Ніна Коваленко та Анатолій Зубковський – шкільні вчителі. Ніна Василівна вже на заслуженому відпочинку. Раніше викладала уроки фізики та праці. Анатолій Миколайович і зараз вчить дітей 35-ї школи музиці. Проте, окрім роботи, пара має і хобі – вирощують різноманітні рослини. Понад 5 років Анатолій Миколайович з дружиною створював проект саду. В ньому є все – квіти і кущі, плодові, декоративні дерева та овочі. І головне, що все росте без хімічних обробок. Нет химии никакой, ни овощи, ни цветы, ничего я не использую именно химию, никакую. Вот, поэтому я с удовольствием все кушаю, все кушаю, если овощи какие-то, ягоды, внук у меня есть, поэтому мы все кушаем. Очень даже чистенькая. Для рослин Ніна Василівна використовує лише органічні добрива. Пташиний послід, перегній. Є і власний рецепт, завдяки якому рослини почуваються добре в саду. Це трав'яний чай. Ним господиня поділилася із нашою знімальною групою. Трава, которую я рву первой, вот особенно чистотел, я ее складываю в большой бак, заливаю водой, добавляю туда эмочки, есть у нас такой, как это они называются, эмка, это эффективные микроорганизмы, эмки. Вот мы их добавляем, это полезные микроорганизмы. И туда, значит, добавляем чуть-чуть чего-то сладенького, старое варенье какое-то, и они размножаются там, и потом я поливаю все это, и они растут, как на дрожжах. Головним помічником для Ніни Коваленко є її чоловік Анатолій Миколайович. Він на ділянці робить усе сам. Окрім плану розміщення рослин, створює також і райські зони відпочинку. Маленький фонтанчик, наприклад, який зробив в саду чоловік, дозволяє не лише парі милуватися ним, але й рослини отримують від нього певну дозу вологого повітря, коли немає дощу. Анатолій Зубковський каже, завжди має безліч ідей для дизайну ділянки, але і не без участі дружини. Было тяжело начать, а потом уже как бы втянулись в это дело, и пошло, и пошло, и пошло, и пошло. Проект мы придумали сами. Сами ходили, ходили, смотрели, смотрели, как это нужно делать. Бывает у меня вот эти вот, у меня идеи бывают. Вот это сделать, у меня идея сделать. Что-то другое, моя. А у нее что-то тоже есть, какие-то идеи. У нас совместно получается.
И так, и так. Ну, вместе получается красиво. Мы с удовольствием занимаемся вот этой красотой, которую вы сейчас видите. Часто до подружжя у гості приходять друзі та однодумці – садівники-городники. Обмінюються досвідом у вирощуванні рослин, а також, аби отримати порцію позитиву та відпочити душею. Я очень счастлива, что на старости лет у меня появилась такая замечательная подруга. Мы однодумцы во всех отношениях. У нас все растет. Конечно, у нас абсолютно разные участки. У меня в Березанке там 17,5 сотых. Все есть, все цветет, но у меня нет такого замечательного красивого дизайна, как у Нины Васильевны. Мне очень приятно всегда у них бывать. Я часто все-таки выбираю момент и приезжаю сюда, даже если мне некогда. Вот. І з удовольствием проводимо тут час. Тож створити красу на власному подвір'ї не так вже й важко, кажуть чернігівські городники. Головний секрет – це любити землю. І тоді вона дякуватиме щедрим врожаєм з року в рік. Учащиеся разных школ и гимназий Одессы собрались в экологическом университете на открытии летней эко-школы. Каждый из присутствующих здесь ребят далеко не по-детски озабочен планетарными проблемами экологии. Ситуация экологическая в нашем мире сейчас, в нашем городе, можно сказать, немножко критическая. Окружающая среда – это важно, за ней надо следить, чтобы в будущем у нас не было никаких критических проблем. Проблемы в экологии в нашем городе есть и не очень малые, загрязнение большое. И вот я думаю, что с этим надо бороться. Вот в экологическую школу мне предложили пойти, и я согласился, потому что мне вот это интересно. Вот интересуют меня эти проблемы. На протяжении 7 дней участники ЭкоСкул 2016 будут слушать лекции по экологическим дисциплинам от ведущих специалистов вуза. Ждут ребят и практические занятия, связанные с вопросами сохранения окружающей среды. Полученные в ЭкоСкул знания помогут школьникам и в дальнейшем образовании. Это довольно хороший будет опыт, чтобы потом и в школе было как бы что рассказать. И на уроках той же биологии, на физике, на химии, на географии. И как бы сейчас экологических проблем довольно-таки много, поэтому это хороший опыт для всех, кто будет в летней школе. Нынешняя летняя школа – пилотный проект вуза. Я надеюсь, что такие школы станут регулярными, и как можно большее количество молодежи, школьников будет узнавать, что же такое экология, почему экология так важна для современного общества и почему заниматься экологией – это интересно и чрезвычайно важно. Такие знания нужны молодежи в первую очередь, считают специалисты. Ведь именно сегодняшним тинейджерам в будущем предстоит заботиться о сохранении жизненно необходимых ресурсов Земли. Дивували європейців, демонструючи фігури вищого пілотажу. Українські авіатори повітряних сил ЗСУ повернулися з Данії. Там вони брали участь у міжнародному авіаційному показі. Першу зупинку після перетину кордону здійснили на військовому литовищі в Івано-Франківську. Військово-транспортний літак Іл-76 та двоє винищувачів Су-27. Саме такий екіпаж перебував з візитом у північній країні. Результатом свого виступу льотчики задоволені. Щоправда, зізнаються, у королівстві була доволі похмурна погода. Але, незважаючи на це, виконували віражі найвищого рівня. Дві косі, петлі з поворотом. Бочки, бойові розвороти з бочками, перевернутий політ, прохід на малій скорості, на великій скорості з бочками. Ну, цей ряд фігур ми виконували. Якщо володієш виконанням таких маневрів, можна тактично, грамотно противника обманути і отримати перемогу. Таких літаків на озброєнні в західних держав немає. Натомість їх використовує і російська армія. Тому українські авіатори надали можливість ознайомитися з авіатехнікою військовим НАТО. У командуванні повітряних сил кажуть, такі заходи насамперед покликані підвищити престиж нашої держави. Загалом же співпраця України з Королівськими повітряними силами Данії триває вже 7 років поспіль. Є можливість скомбінувати. Це не кажуть, що ми ставимо перед собою цілю лише покази, але ми ставимо перед собою цілю захист
України, але підготували достатньо льотчиків і авіаційної техніки. І в рік повітряних сил ми заявляємо так само, що повітряні сили у нас є, могутні і спроможні все виконувати. За словами льотчиків, у рамках візиту між державами відбулися і перемовини щодо участі української сторони у проведенні спільної операції «Північний Сокіл-2017». Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402. Непосидючість – це основна риса учасників змагань «Веселі повзуни». Водночас це стало запорукою їхньої перемоги. Хтось почав лідирувати вже на старті, зумівши втриматися на позиції лідера до кінця, а іншим – невтямки, куди повзти, що таке фініш і що взагалі з них хочуть. Зі сльозами на очах та все ж подолав Євген цю нелегку для крихітних ручок та ніжок дистанцію. Мотивували малечу на перемогу улюблена іграшка з вогниками та рідні обійми мами на фініші. Ну, якщо ви звернете увагу, як дає інтерв'ю мій син, то він у нас дуже такий рухливий, дуже такий допитливий, це йому цікаво. Він у всьому повинен розібратися сам. І такий в нас він навіть ініціативний. І ну, я бачу такий, як тата, перемагати, це в нього, мабуть, закладено в характері. Пані Марія не розгубилася і сама показала 9-місячній донечці Яринці, як потрібно перебирати ніжками, аби доповзти до перемоги. Повзає вона близько місяця і активно дуже повзає, особливо якщо її доганяють, якщо тікає від тата. От, випадково ми дізналися про цей конкурс і дуже захотіли взяти участь, бо були впевнені, що переможемо. Ну, трошки збентежилася вона, але ми задоволені участю. Попри те, що спортивного духу суперництва у таких змаганнях дарма чекати, міський парк у День батька зібрав чимало охочих до видовищ. Рівненським повзунам ще немає року, тож хизуватися власним тріумфом не навчені. Отож, батькам гордість за перші перемоги малечі, а повзунам іграшки за свою жваву вдачу. Анастасія Бачук, Павло Демінчук, Антон Киричук. Новини Рівного. На другому місці у нас Назар Янчук. Військові музиканти на Соборній площі Чернівців виконали відомі українські та зарубіжні композиції. Їх виступ був приурочений 20-й річниці Дня Конституції України. Загалом же до нашого міста приїхали 77 військових музикантів з 5 оркестрів військових частин Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Чернівці стали першим містом в переліку виступів, приурочених до 20-ї річниці Дня Конституції України. Виконати музичні твори Національної гвардії приїхали оркестри з усього західного регіону, розповідає головний диригент зведеного оркестру. Львів – це центральний оркестр західного управління, Івано-Франківськ, Луцьк, Вінниця і Калинівка. В програмі будуть естрадні пісні, пісні на українській мелодії і пісні про гвардію. Патріотичні гвардійські твори музиканти виконували на духовних інструментах – труби, саксофони, сопілки та інші. На одному з таких вже 4 роки в оркестрі грає Володимир Стебеляк. Дефіле – це наш оркестр окремо. Виконую партію на валторні. 4 роки вже. Ну, подобалось мені від маличку ще музика і військова служба. Вчився в ліцеї, потім пішов на контрактну службу. Оркестри кожної окремої військової частини спочатку виступали окремо, а потім грали зведені партії. Виконували гвардійську музику і стройовим кроком. Після виступу у Чернівцях зведений оркестр відіграє святкову програму і в інших обласних центрах регіону. Приїхали в перший раз з початком поїздки до вас. Завтра ми плануємо їхати в Ужгород. Післязавтра це буде Івано-Франківськ, Калуш. Іван Бочелинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Евро был.
вообще не хочется комментировать даже это на самом деле. Поэтому это серьезный вопрос. Ну, хочется, я думаю, что в будущем будет лучше. Надеюсь, это была просто неудача. Будем болеть дальше. Очень слабо, да, надеялись, что выиграют или хотя бы сведут в ничью. Но... No comments, как говорится. Хотелось бы лучше увидеть нашу команду, а получается, как видите. В матче с Германией я считаю, что Украина достаточно неплохо играла, но все последующие просто... Как последние лохи. Короче, катастрофа. Катастрофа. Мне кажется, это просто позор для нашей команды. Думаю, нужно или состав менять, или тренера. Ну, скорее всего, игроки виноваты больше, чем тренер. Они, скорее всего, не выполняли требования, которые он им выставлял. Вот. Ну, а так, по игре были моменты, можно было забивать, но... То ли они не смогли, то ли не знаю что. То ли не везло, как вы говорите. Закономерность. Почему так считаете? Ну, наверное, избалованы большими зарплатами наши футболисты. Не к чему стремиться. Да слышал, вроде проиграла плохо. Как считаете, это закономерность или невезуха? Даже не знаю. Ну, судя по всему, насколько я знаю, наверное, все-таки закономерность. Больше к этому склоняюсь. Чи справедливо наша збірна покинула Євро-2016 у Франції чи ні? Да. Прекрасно, повинні. Дуже так грали гарно, що сміх і гріх. І справедливо, і заслужено бездарна гра призвела до бездарного результату. І як будемо казати, як під покровом ночі, отака імшана за пророблену роботу. Ну, так як на мене особисто, це дуже великі помилки чи на такий результат саме більше вплинуло це бездарне керівництво тренерського складу. Чесно говорячи, напевне, це закономірність. Той, хто лінивий, той і не буде. Мільйон має в кишені, от він і грає у футбол. І йому все рівно результат не результат. Це закономірність. Через те, що треба було сказати Фоменку, кого він взяти має, а він взяв не тих, кого хотів, або кого йому дозволили. Це закономірність при тому складі, що був. Це не закономірність, це просто результат їхньої підготовки і роботи нашого тренера. Я думав, що буде таке, але не щоб, не, щоб аж так погано, то я здивований трохи. Що-то плохо, що-то не досмотрели. Но, як я слышала інтерв'ю, говорять, що во Франції то трава була плоха, то під'їзд, то. Ну, знаєте, завжди причина знайдеться. Закономірність. Чому? Так, як вони відносяться до футболу, так відноситися не можна. Невезіння. Так випали карти, так доля склалась, так зірки стали. Взагалі-то прикро трохи за нашу національну команду, але це закономірний результат. Ноль очків, ноль забитих голів. Ну, взагалі-то для того, щоб змагатися на рівних, треба працювати. Мабуть, не вистачає якоїсь підготовки. Гордість нашої країни повинна бути, але ж було не так. Неважні результати. Тренер у нас, конечно, ще, можна сказати, 75-й годов, він дуже-дуже відсталий, можна сказати, від теперішніх тренерів. Взяти хоча б Лобановський, хоч і тоді був, звісно, був, ну, як сказати, більш конструктивний. Все. Ну, і щось в команді, мабуть, немножко є якісь розлади.